Перед тим, як велочумаки вирушать вглиб американського континенту до наших українських братів, згадаємо, як це все починалось. У 2016 році команда однодумців вирушила зі Львова в напрямку Європи. Польща, Чехія, Німеччина. В кожному місті та містечку день за днем, рухаючись по Європі, ми зустрілись з громадою, українцями, бізнесменами, політиками, об'єднавши українців за кордоном. Не соромлячись, піхота та десантники, стрільці та офіцери, безпосередні учасники війни з 12-го батальйону територіальної оборони Київ, 95-ї бригади Збройних сил України розповідали про бої на сході держави, про поранення від стрілкової зброї та реактивної артилерії, справи на фронті та в тилу, не тільки діаспорі, а й резидентам Євросоюзу. Не секрет, що у найважчі для держави час одну з провідних ролей зіграла українська громада Європи, всіляко підтримуючи саме матеріально і передову. Це і волонтерська допомога тощо. Так і цього разу українські побратими разом із вдячними велочумаками зібрали 7 тисяч євро адресної допомоги постраждалим від війни. А це понад 200 тисяч гривень. Українська хата не з краю. Спілкуючись із співвітчизниками, чумаки проїхали 11 тисяч кілометрів через 16 країн Старого світу. Витративши 100 днів, велочумакам вдалося всебічно висвітлити всьогодення української держави. Через 100 виходів в ЗМІ з'явилося понад 1000 фоловерів та симпатиків нашого руху. Знову чумаки сядуть на двоколісних коней і через весь північноамериканський континент об'єднають українську спільноту в кожному куточку, бо тільки разом ми можемо здолати все, що випало нам на долю. Незважаючи ні на що, через ліса та поля, в дощ та холод, сонце, спеку, ми пройдемо світ, покращуючи імідж та впізнаваність України навкруги, бо наша хата не з краю.